Ну і нарешті фініш, сказав Господь Ісус. Прийдіть до мене зі втомлені, обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть моє ярмо на себе, навчіться від мене, бо я лагідний і смиренний серцем. У кожного буде свій фініш. І пам'ятай, що якщо ти починав з Богом, і їхав з Богом, і також входив в повороти з Богом, також на фініші ти будеш з Богом. Вітаю тебе на фініші.